Доброго ранку, групо! Ну, ми перевіримо завдання. О, все правильно! Ти заслужила на відмінно! Молодець! Дякую, міс Делайт! Не варто подяки. А це що таке? Прошу вас, допоможіть! Я вже не можу це тримати! Фу! А мені це навіщо? Дякую, пані. Де ти його взяв? Чи ти мені поясниш? Кого ще принесло? Фу, він облив мене цим мерзенним слаймом. Така гидота. Так-так. Отже, він десь поблизу. Чи це ти вчинив? О, може це був ти? Ні, це вона. Ага, а ось злочинниця. Що? Це не моє. Ти підеш зі мною. Що ви робите? Я не завинила. Так-так-так, вдалося. Ви не можете так зі мною вчинити. Я ж не зробила нічого поганого. Навіть не намагайся заморочити мені голову. Тобі не вдасться. Що ж, варто спробувати. Ха, то що жало, нумо? Трум-трік! О, ні. Ауч, що це? Ага, ото вже невдака. Забирай свою іграшку. Агу, чи можна обережніше? Може, просто відчиниш? І ось так просто відпущу злочинницю. Делайт не місце на волі. Я визнаю лише місць циркуль. Ото вже не чема. Треба полагодити жало. Може, допоможеш? Залюбки. Трум-трік. О, ні, що це? Ого, крутезно. Дякую, друже. Має чудовий вигляд. Чому вона знову галасує? А? Не збагну. Звідки в неї циркуль? Просто ідеально. Ну, ми спробуємо дещо. Трум-трік. Чудово. Якесь дивне дзеркало. Хоча нове відображення мені більше подобається. Прекрасно. Що вдіяти тепер? О, в мене виникла ідея. Це стане в пригоді. Як вважаєш, Кетнепе? Про що ти? Чи подобається моя нова стрижка? О, ти мене дивуєш. Це погано. Ну чому? Я так старалася. То й гаразд. Без перуки впораюся. О, а це що таке в зоокіпера? Отак, час вибрати вуса на день. Аж очі розбігаються. Візьму ці. Отак, просто ідеально. Заразом можна порепетирувати мій танець. Ча-ча-ча, ча-ча-ча. Гадаю, в мене виник план. Отак, готово. Вуса творять дива. А тепер до мене. Ага. Непоганий улов. Я позичу ненадовго. О, ні, мої безцінні вуса. Куди вони поділися? Ауч. Аго, Делайт. Це ти скоїла? Негайно поверни мої вуса. Не розумію, про що ти. А в мене немає твоїх вусів. Не бреши мені. Ти мене страшенно дратуєш. Я стежитиму за тобою. Чи збагнула? Фух, поталанила. Ну, ми поглянемо, що буде. Ого, їх давно час віддати на стрижку. Слухай, може допоможеш щодо цього? А вже ж. Трум-трік. Ой-ой. Ого. Крутезно. Має розкішний вигляд. Дякую, Кетнепе. Ну так, адже це я зробив. Ха-ха. Чудово. Волосся та циркуль. Що робити далі? Мабуть, зуби. Цікаво, чи є бодай щось, що мені допоможе. А тут порожньо. А знаєш що, тут нічогісінько, що може стати в пригоді. Хоча, гадаю, я знайшла рішення. Такі милі зубки. Трохи огидно. Але заради свободи я ладна на все. Кетнепе, що тепер? Спробуй їх наточити. Ось. О, дякую, зрозуміла. До роботи. Ува, непогано вдається. Один зуб маю. Але це так виснажує. А що це там робить зоокіпер? Ге-ге. Незабаром надійде моя посилка. А ось і вона. Сподіваюся, це буде таким, як на картинці. Розгортаємо. О, якось дивно. Та скільки тут шарів? Гар! Не поводься, як дикун. Жах. О, мишко, йди сюди. Ми заведемо тебе. Трум-трік. О, ні, це що, миша? А, рятуйте! Біжіть! Здавалося, це боляче. Забирайся геть звідси. Не підходь до мене. Отримуй. Ага, він такий кумедний. О, Кетнепе, тягни сюди. Гаразд, буде виконано. Тримай. Дякую, Кетнепе, ти найкращий. Час дібрати щелепу. Гадається, нічогенька. Фух, я гадала, що не впораюся. Тепер потрібно повернути телефон. А
аби він хоч не помітив. Сподіваюся, надалі жодних мишей. Фух. Начебто поталанило. Гаразд, на чому ми зупинилися? Ого, мій телефон. Звідки в ньому діромака? Її ж не було. Невже миша прогризла? Ще одна посилка. Для міс Делайт. Що? Що вона вже надумала? Ключі від Град? Ти диви, яка хитрюща. Нічого тобі не вдасться. Це все? А, ні. Щось намацав. Лопата? То ти вирішила зробити підкоп, дзузьки? Гадаю, тут є ще дещо. О, динаміт. Але навіщо? Що? Мені це все не потрібне. Не жартуй так. Вона твоя. Чудово. Мої зубки тут. Ну, ми перевіримо. О, гадаю, я їх знайшла. Так. Треба їх приміряти. Причудово. Тепер здолаю грати за виграшки. Що відбувається? Агов, негайно припини. Моді. Агов, ти перейшла межу. Оу, відчинено? Що це було? О, це мій шанс. Треба бігти. Прощавай, зоокіпере. О, так приємно повернутися назад до аудиторії. Сподіваюся, я небагато пропустила. Так, кольорові фломастери. Мені спала на думку одна ідея. Сподіваюся, мені все вдасться. Так, гадаю, непогано. Чудово. Тепер слід вирізати. Головне не виходити за межі. Готово. Тепер маю футболку. Те, що мені потрібне. Додамо кольорію. Трум-трік. Краса неймовірна, чи не так? Ну, ми приміряємо. Неабияке полегшення. О, хтось іде? Намірилася втекти від мене. Я вже йду за тобою. Тільки не це. Відчуваю, ти десь зовсім поруч. Цього мені тільки бракувало. Так бридко. Що зі мною буде? О, ні, тільки не кайданки. Тулипельку, ти поїдеш разом зі мною. Ходімо. І тільки спробуй втекти ще раз. Ти про це пошкодуєш. Зарубай це собі на носі. Ти мені набрид до крику. Ото вже негідник. О! Що вона там влаштувала? Ага, ото невдаха. Ну ж бо, прибирай. Що? І не подумаю. Одну хвилинку. Гадаю, це мій шанс. Так, нанесу на шкіру. Вдається. Схоже, я знаю, що мені робити далі. Трум-трік! То як, в'язниця, тобі подобається? Головне не просипати все повз. Ось тобі. Отримуй. Просто суперово. Ага, тепер я маю пудру для мейку. Ага. Нарешті вгамувалася. Що? Що вона вже надумала? Треба поглянути. Відчинилося. Ау! А, зараз я з'їм тебе! Ага. Ото вже боягузик. Наче шлях вільний. Прощавай, зоокіпере. Фух, відірвалась. Тут він мене, напевне, не знайде. Ого, тут сила селен на всього. Крутезно. Там, напевно, що-небудь цікаве. Але як його відчинити? Хвилинку, там що, штани? Я мушу його відчинити. Такий важелезний. Гадаю, тут знадобиться циркуль. Трум-трік. Трясся, вімкнулася тривога. Дуже невчасно. Треба сховатися. Та відчинися. Що ж мені діяти? Спробую відчинити це. І тут зачинено. Гадаю, це пастка. О, ось як можна вимкнути сигналізацію. Друзі, мені дуже потрібна ваша допомога. Поставте вподобайку під цим відео, і тоді я зможу вибратися звідси. Благаю. О, сирена. А тепер, ну, поглянемо, що там всередині. О, зоокіпер. О, ні. От так. Не думай, що можеш втекти від мене. Прошу, облиш мене. Попалася. Відпусти, будь ласка. Я тебе попереджав. Надалі жодних поблажок. Час повертатись до камери. Ти ще пошкодуєш, зоокіпере. Стулипельку, набридла. Я не збираюся з тобою тут панькатися. Маю важливіші справи. І, звісно ж, це обід. Мм, смакота. Але манери понад усе. Не хотілося би забруднити форму. Тепер можна й поїсти. Ото вже лиходій. Ти теж зголодніла? Маю план. Трум-трік. Тривога? Але чому? Ну, ми з'ясуємо.
То де ці порушники? О, ні, мишка. Нам потрібно йти. Невже спрацювало? Не можна прогавити такий шанс. О, завжди хотіла спробувати зробити це. Трум-трік? Ха, з першого разу. Та я просто чарівниця. Ой, ну от, все порозсипалося. Гаразд. Сподіваюся, він сам все позбирає. А я наразі можу зайнятися своїми новими штанами. Почнімо з розкрою. О, так. Мають просто суперовий вигляд. Треба приміряти. Вони ідеальні. Чудова робота. Тім будь напоготові. Зоокіпере? Гадаю, це була хибна тривога. Що? Хто це вчинив? Схоже, матиму проблеми. Це не я, воно саме. Ну, постривай. Та ти знаєш, що я з тобою зараз зроблю? Ну ж, бо виходь. Ти все не так зрозумів. Виходь, мерщій. А, не роби цього. Надто пізно. Я ніколи тобі цього не пробачу. Ага. О, гадала, буде гірше. Хтось не заплатив за електрику чи що? Ага. То й чому вона не працює? Що трапилося? Дякую, циркулю. Ти мене врятував. То що ти робитимеш тепер? Підводься. Ну, ми ще раз. Що з нею коїться? Не збагну. Ага. Пітнепе? Зараз буде шоу. Е, Трум-трік! Що це шипить? Раніше такого не було. То й гаразд. Ура, він знепритомнів. Фух, ледве втекла. Нарешті воля. О, ні, що тут відбувається? Ще один зоокіпер? О, привіт, ти новенька? А, ти мене так налякав? Фух, чи ти мене не скривдиш? Ні, поглянь, Трум-трік. Гарна, чи не так? Ого, це просто неймовірно. Чи ти міг би зробити одного метелика ще й для мене? А вже ж, подружко, йди до мене. Я тобі дуже вдячна. Крутезно. Ще один згинь буде готове. Зачекай. Прошу. Так гарно. Це ще не все. Трум-трік. Ого, як тобі це вдалося? Неймовірна краса. Трум-трік. То як я тобі? Чи подобається? Має причудовий вигляд. Ой, а це хто? Куди вона поділася? Ага, ось ти де. О, привіт, тату, як справи? То це твій батько? Відійди, малюку. Я мушу з нею поквитатися. Чи з тобою все добре? Чи вона тебе не кривдила? Ні, все добре, ми навіть потоваришували. Гаразд, вперед. Я повернуся. То й чому ти не даси мені спокій? Тихіше, тобі час іти до клітки. Мені це остогиділо. Ти такий вредний. Ой, хто би казав. Гаразд. Навіть ти не годна зіпсувати мій обід. Я думаю, що ти так просто мене позбудешся. Вперед, кетнепе. Що це було? Та як ти їстимеш без ложки? Ха-ха, попалася. Так. Мабуть, здалося. А де моя ложка? Вона ж була тут. Добре, що маю запасну. Бон апеті! Тепер мене тут ніщо не втримає. Варто поквапитися. Ще швидше. О, ні. Куди він подівся? Ось хто поцупив мою ложку. Це несправедливо. Випусти мене звідси. Так, а вже ж, розмріялась. Трясся, кетнепе. То й що мені тепер вдіяти? Я ніколи звідси не виберусь. О, в мене виникла ідея. А вже ж, це просто геніально. Ха, сподіваюся, це спрацює. Чудово. Тепер зоокіперу гаплик. Ну ж, бо аби хоч дістала. Ого, це що таке? Повернися. Лампочка. Ого, зачекай, куди ж ти? Ну, а тебе зловлю. Ага, ти ні за що її не зловиш. Ох, моя голова. Ось і чудово. Час тікати. Ех? Куди зібралася? Повертайся до камери. Але ж я тепер міс Циркуль. Що? Не обманюй мене. А? Що відбувається? Тривога? Потрібно перевірити, що трапилося. Тільки не це. Малюку, небезпеці. Все, тобі гаплик. Трум-трік. Не чекав на мене? О, я тут.
Що тут відбувається? Аго, моя гармата! Вона зникла! Я тебе так просто не відпущу! Ти не пішов? Тоді отримуй! Трум-трік! Крутизно! Це ж я! Ходімо, я тобі дещо покажу! Це моя секретна кімната! Я туди ще нікого не пускав! За мною! То що мені вдіяти? Доведеться йти! Ось ми й на місці! Мерщій, як тобі мої володіння? Бракує хіба кількох деталей. Втім, це легко виправити. Ні, гармата не знадобиться. Одну хвилинку. Воу, що тут відбувається? А ось і другий. Воу! Я ж казав вам від мене не втекти. Прощайтеся із життям. Ховайся, малюку, я з ним розберуся. Занадто пізно. Трум-трік! О, ні! Я знаю, як здолати його. Поглянь! Та як фарба стане в пригоді? Тримай міцніше. Трум-трік! Нічого собі, крутезно. Лишилося вставити на місце. Чудова робота, але що далі? Активувати захист. О, ні! Ого, з нього щось випало. Ми перемогли. Дай 5. Цікаво, що там? Так, поглянь. Якийсь папірець. Ну, я погляну. Мабуть, цей ключ – його основна ціль. Я все збагнув. Знайди це і повертайся якомога швидше. Що в нас далі за планом? Очі маємо. А тепер… Ого, це так вітер! Мій капелюх! Ледве не загубив. До речі, моєму будинкові капелюх теж не завадить. Чудово, цим і займемося. Спершу розмітимо ескіз. Великий круг. А тепер, ну, виріжемо його. Обожнюю таку роботу. Наче готове. А, Кола, що ти тут забула? Привіт, зоокіпере! Давно не бачилися. Як все маєш, братику? Ага, може допоможеш мені з будиночком? Та ти й сам непогано даєш раду. Бачив таке? Ти крутезний. Чи знаєш, де дістати тканину? А як щодо хутра? Агоу! О, в мене його хоч греблю гати. Чи стільки вистачить? З головою. Тепер повернімося до капелюха. Додамо оббивку. Я знайшов фарбу. Ти саме вчасно. Дякую, друже. Колір просто ідеальний. Саме цього мені й не вистачало. Нічого собі, крутезно. Має чудовий вигляд. Це шедевр. Мені подобається. Чудово, що там далі? Позначимо капелюх. Вау, ледве не впав. То й що це тут робить? Ось я й дістав його. Вау! Моя гармата! Нарешті ми знову разом. Ой, хтось іде. Так, ніби нікого. Ого, крутизно. Такий знайомий ключ. Тільки не це. Я мушу повернути ключ. Це буде просто. Головне не пошкодити його. Маю план Б. Лови! Сила селена цукерок. Це мій шанс. Ого, віддай, я перший його знайшов. Невдаха. Не забудь гармату. Дякую. Що? Напевно, здалося. Куди ж він випарувався? Агова, ключ. Так що тут відбувається? Ти мав шанс втекти. Ха-ха. Тільки не це. Рятуйте. Ото вже боягузик. Ми впоралися. І, до речі, ключ теж наш. Чудова робота. Ходімо до будиночка. Обережніше, за мною. Цей ключ дуже цінний. Потрібно його зберегти. То на тебе можна розраховувати. Агоу, чи ти мене слухаєш? Я ж кажу, не зводь очей із ключа. Він буде тут, зрозумів? Ага. Чудово. Тоді продовжимо. Час переходити до зубів. Допоможеш? Спершу розкреслимо ескіз. Зуби мають бути гострими. Ого, величенькі. Готово. Тепер треба їх вирізати. З цим я, напевне, впораюся. Головне не виходити за межі. Трясся. Ой, так також добре. Крутезно. Недостатньо. Треба заточити краї. Ідея. Ось тепер інша річ. Ауч, гострющі. Просто ідеально. Тепер прикрутимо. Наче тримається.
Що скажеш, малюку? Крутизно! Я такий радий! Оу, ні! Що відбувається? Ага, не варто мене недооцінювати! Будь ласка, не треба! Це ж мій ключ! А, рятуйте! Згодом розберуся! Оце так громило! Отримуй! Тут спокійніше! Гаразд, час забрати ключ! Мамо! Ауч, ти мені мало руку не відкусив! Сам напросився! Отримуй! Вже не так весело, га? Ого, Трум-трік! То чому ж він не працює? Вмикайся! Ти мені потрібен! О, ось воно що! Друзі, допоможіть мені вигнати агента! Поставте вподобайку під цим відео, бо в іншому разі він знищить наш будиночок! Трум-трік! Захист активовано! О, ні! Що трапилося? Не чіпай мене! Ха, так тобі й треба! О, ти залишив нам подарунок? Треба дістати звідти зоокіпера! Трум-трік! О, моя голова! Бррр! Оце так вигляд у тебе! Це геть не смішно! Не ображайся! Анічагенька річ! Ха-ха! І ти туди ж? Припини! Гаразд, повернімося до будівництва! О, ніздрі! Я їх ще не зробив! Гадаю, вентиляція тобі не завадить! Трум-трік! Так, тепер маємо матеріали! Підійде! Ха-ха, час запалювати! Отак, обожнюю це відчуття! Ха-ха, що я нічого не забув? Я допоможу! Трум-трік! Ого, неймовірно! Агов! Берись до пошиття! Згоди, не гаятимемо час! А мені непогано вдається! Краса та й годі! Тепер приміряємо! Такий миленький! Просто неймовірно! Так легше дихати! Аго, легше! Чудово! Побачимо, що там далі! Це я зробив! Апче! Пляма? Це я можу! Потрібні інструменти! А, що? Звідки він тут? А ось і фарба! Намітимо трафарет! Чудово! Тепер задуваємо! А тобі личить! Додамо ще! Ого, який лячний! Можеш не дякувати! Отже, що в нас лишилося? Черга для підсвічування! Я знаю, як його зробити! Доведеться відійти ненадовго! Поглянемо! Оу! Я тебе дістануся! Хе-хе! Тепер лампочка моя! О, ось ти де! Агов, зоокіпере! Акуала! Що це було? Мабуть, здалося! Вибач, не хотів тебе налякати! Мені потрібна твоя допомога. Ну, ми заберемо в агента всі лампочки. Та я навіть не знаю. Не бійся, ходімо зі мною. Він нічого не запідозрить. Кому морозиво? Охолоньте цього спекотного дня. Морозиво? Якось підозріло. Ну, ми вас перевіримо. Ви нас із кимось плутаєте. Ми тут уперше. Начебто не вони. Ну, гаразд. Чи пригостите морозивом? Таке апетитне! Ні-ні, одне морозиво, одна лампочка! Звучить доволі вигідно! А я ще й зголоднію! Гаразд, нумо так! Отак, діставай морозиво! Це вам! Нарешті не тягни! Агов! Може розтануло? Що? Але ж це неможливо! Гаразд, нумо ще кілька! Так, сеньоре! Та ви знущаєтесь з мене! У чому річ? Чи ти розумієш? Ні. Це ж порожні стаканчики! Гаразд, давайте все, що маєте! Чудово! Тут цілий статок! Ми зможемо освітити всенький з аномалії! А це я заберу собі! Агов! Ой, нехай забирає! Чудова робота! Повертаємось до лігва! Ні! Ти бачив, скільки маємо лампочок? Залишилося зробити підсвічування! Ага, уяви, яким яскравим стане будиночок! Фух, залишилося зовсім трішечки! Агу, друже, чи тобі такі підійдуть? Непогано! О, ти вже набрид! Сподіваюсь, це саме те, що ти хотів! Ну, я допоможу! Дякую, коало!
Чудово, вже й не дочекаюся побачити результат. Закріпимо. Ого, я завершив. Запускай. Так, босе, трум-трік. Ого, вдалося. Ого, чи я нічого не пропустив? Ого, крутезно. Бачу, ти оцінив наше підсвічування. З ним розібралися. Залишився тільки комір. А я зголоднів. Чи маємо щось перекусити? Треба пошукати. Я теж хочу поїсти. Гаразд, розберемося. Ходімо зі мною. Так-так-так, це мій шанс. Саме час повернути ключ. Виявлено стороннього. Гаразд, доведеться вдатися до хитрощів. Сподіваюся, спрацює. Жоден не годен уникнути мого гачка. Трум-трік. Чудово зачепив. Що? Смачно. Не може бути. Я тобі зараз таке влаштую. Ідея. Гіпноз напевне спрацює. Отак, почнімо. Ти повільно засинаєш. Повільно. О, ледве не загіпнотизував сам себе. Стеж за намистом. Ти повільно засинаєш. Слухай і підкоряйся. Це не спрацює. Що не може бути? Я тебе дістануся. Ти стаєш песиком. А може це ти стаєш песиком? Слухаю та підкоряюсь. Гав-гав, де кісточка? Хе-хе, такий дурненький. Гав-гав-гав. Гоу, геть із газону. Ой, мені час іти. Фух, я ледве за столу встав. Чи ти наївся? Ще пак. Ось і добре. А чому це будиночок сміється? Може, Трум-трік переглядав? Гадки не маю. Дарма, повернімось до роботи. Нам залишився ще один пункт. І це комір. Як би його виготовити? О, поглянь. Та ви вже повернулися? Кетнепи! Куди ти втік? Ува, я гадав, що втратив тебе. Поглянь, це мій друг. Ця фіолетова кицька? Ти можеш зробити комір зі свого поло? Послухай, а він має рацію. Це чудова ідея. Дякую, друже. Дай 5. Зокіпере, що з тобою? Гадки не маю. Розберемося згодом. Наразі будиночок найважливіше. Щоб тканини стало більше, треба її добряче порозкочувати. Нічого собі. Тобі чудово вдається. Ого, я ще й так можу. Поглянь. Крутезно. Тепер і будиночок має сорочку. Чудова робота, малюку. Дякую, друзі. Мені дуже подобається. Оце хто? Ти про кого? Чи ви бачили моє кошенятко? Не плач, крихітко. Що трапилося? Я загубила свого кетнепа і мені без нього страшенно сумно. Чи це часом не вона? О, то він у вас. Красно дякую. Ви найкращі. Вони знову мене кривдять. Крихітко, не плач. Ми не дозволимо тебе скривдити. Ці хулігани не дають мені спокою. Я їм завдам бобу. В гамсель добряче. То що, крихітко, де вони? Ось. Ха, казна що, прикрасимо цей будиночок, як має бути. Та як ви посміли? Постривайте. Це ж? Гаррр. А, біжімо. Ти ще тут? Оу. Бу. А-а-а. Ха, добре ти з ними розібрався. Невдахи. Оу, так. То ми можемо збудувати найкрутіший будиночок. Так, це мій план. Чи допоможеш? А вже ж, крихітко. Тоді почнімо з каркасу. Чудова ідея. Ух, як же її зігнути? Начебто гнеться. Оу. Може, ну моя спробую? Бррр. Ти? Гаразд. Трум-трік. Ого, молодець. Тепер встановимо поперечину. Чудова робота. Я хочу саме таке хутро для будиночка. Мур-мур. Ува, чудово. Саме цього нам бракувало. Чи ти бачив кетнепе? Ага, суперово. Давай це мені. Нам підходить. Ого, це неймовірно. Перша частина готова. Вітаю. Ми впоралися. Тут так гарно всередині. Подобається? Ще пак. Ми облаштуємо мою секретну кімнату. Так, ідея. Знадобиться рулон фольги. І не один. Допоможеш? Вже ж! Жмакай її! Чудово! Застеляй всередині будиночка! Вдається! Ага, суперово! Тепер треба пофарбувати шерстку!
Червоний гарно пасуватиме до оббивки. Залишилося прикріпити до стіни. Готово! Вдалося неймовірно. Ще одна деталь. Так, дуже гарно. Мені теж подобається. Додамо підсвічування. Має бути крутезно. Маємо дискотеку. Оу, є! Крихітко, а ти вмієш запалювати? Хе, що там далі? Тепер нам потрібен столик. Ну, ми ним займемося. Так, начебто чисто. Треба підшукати матеріали. Наразі нічого не бачу. Хоча й тумбочка підійде. Ох, вона важелезна. Ова! Люба, я страшенно скучив за тобою. Цей вечір залишиться незабутнім. Ти така миленька. Налити тобі молока. Трум-трі. Дозволь, я про тебе подбаю. Подобається? Трьостя. Зачекай хвилинку. Трум-трік доставлення? Терміново! Трум-трік доставка! Прошу! Ваше замовлення! Дякую, ви просто найкращі! Тепер все на своїх місцях! Люба, чи ти одружишся зі мною? Він не з повнорозуму? Ха-ха! Ти би ще з мискою зустрічався! Не смій її кривдити! Але легше, друже! Не смій так казати! О, а це мені знадобиться! Ходімо, Люба! Нам вже час іти. Крихітко, гадаю, вона спить. Головне її не розбудити. Трьостя! Фух, гадаю, поталанило. О, ні, тільки не це. Ні, я вас ловлю. Фух, начебто останній. О, ні. Ауч! Чи вона не прокинулася? Ото вже міцно спить. Час братися до роботи. Спершу пофарбуємо. Трум-трік! Має яскравий вигляд. Те, що треба. Тепер треба закріпити конструкцію. Головне не надто шуміти. Спершу обмотаємо колесо. Чудово! Тепер знадобиться лист пластику. Фух, впорався! Протираємо. Ого, навіщо так шуміти? Трьостя, ну і що ти тут робив? Поглянь, стіл! Ого, крутизний! Дякую, кетнепе! Ну, ми відсвяткуємо! Трум-трік! За секретний будиночок! Ах, так смачно! Подобається? Ага, дякую! Стіл готовий. Тепер потрібна лампа. Але ж де її взяти? Гадаю, в мене виникла ідея. Так, а вже ж! Кришки. Треба поєднати їх між собою. Ось так. Добре, що в мене їх хоч греблю гати. А тепер шерсть. Оу! З'єднуємо. Притрушуємо намистинками. Так гарно! Це ще не все. Тепер ну, ми займемося електрикою. Оу, замок неможливо відімкнути без уподобайок. Друзі, чи ви нам допоможете? Поставте, будь ласка, вподобайку, щоб ми змогли завершити майструвати лампу. Я вас дуже прошу. Агу, друзі, ми на вас дуже сподіваємося. Нам потрібна ця лампа. Прошу, поставте вподобайку. Ова, відчинився. Дякую, друзі. Ви найкращі. Я вас обожнюю. Тримай. А навіщо це нам? Щоб розмальовувати. Ось. Тоді я намалюю очі. Непогано. Ось ще вушка. Чудово, в нас вийшла кетнеп-лампа. Крутезно, вона працює. Аго, що тут відбувається? Що за дивний шум? Звідки він, кетнепе? Тихіше, я розберуся. Хто тут? О, ні. Божевільний з кіхтеточкою. Він поцупив мій ровер. Потім шипію. То ось він. Це він про мене? Так-так, ще один хуліган. Тром-трік, поліція, ані руш. Ти також. Залиш це профі. Ой-ой, маю проблеми. Потримай. Ого, Гуччі. Руки за спину, обличчям у килим. Офіцер Маккарін, боротьба зі злочинністю. Начебто мій розмір. Ха. Але ж це купони. Подивився й годі. Тобі час іти за грати. Аго, кур'єра, йди на сюди. А? Це він мені.
А тепер, ну, ми проведемо огляд. Є що-небудь заборонене? Так-так, тазер. Таке можна мати при собі лише копам. Присягаюся, я вперше це бачу. Що ти ще приховуєш, га? Поліцейська дубинка? Та за кого ти себе маєш? Тобі гаплик. Ага, знайшов. Барбі? Що? Ти граєшся в ляльки? Знайомий мій коп. О-оу, мені треба відійти. Тобі також. Ало, чи мене хто-небудь випустить? Цього тільки не вистачало. Краса! Це мені знадобиться. Аго, крихітко, поглянь, що маю. Ува, молодець! Я знаю, як вони стануть у пригоді. Я повернуся. Що ж, почнімо. Висипаємо на картон наші цвяхи. Тепер забиваємо їх вздовж лінії. Трум-трік. Чудово. Додаємо намистини. Дуже гарно. Крихітко, чи даси ручку? О, а вже ж катнепе. Дякую, ще потрібні нитки. Тепер намотуємо їх на цвяхи. Такий гарний півмісяць. Ого, та він ще й світиться. Тут для нього найкраще місце. Можемо викреслювати зі списку. Тепер потрібна лапка. Цей пуп годиться. Чудова ідея, втім не надто схожа на лапу. Я знаю, як це виправити. Ох, негодно дотягнутися. Допоможи, будь ласка. Гаразд, як тобі можна відмовити? Я дістала. А тепер трум-трік. Ова, крутезно! Мені подобається! Ага, і мені також. Прикрасимо наш пуп. А ти чудово впорався. Тепер у нас є власні крісла. Такі м'якенькі та зручні. Ще один пункт виконано. Я миттю. Так, що з цього може стати в пригоді? Ова! Просто чудово! О, ні, хто тут? Люба, чи ти вдома? Терміново треба ховатися. О, ні, я не встигну. В мене виникла ідея. Так вона нічого не запідозрить. Сподіваюся, спрацює. Трум-трік! Люба! О, то ти ще спиш? Спи, Люба. Ау, а чому це іграшка на підлозі? Скрізь має бути лад. Так краще. Апчхи! Ой, я й забув про тебе. Ходімо зі мною. До нас гості. Ова, я така рада. Але це ще не все. Зараз будуть фіранки. Ха, поглянь, які стрічки. Уі-хі! Тепер з'єднаємо. Ну, ми приміряємо. Ова, крутезно! Подобається? Ще пак. Лови сердечко. Ало, кетнепе. А як щодо хвоста? Не хвилюйся, я займуся ним. Чудово. А ось і матеріали. Спершу розмічаємо заготовку. Чудово. Тепер треба його вирізати. Склеїмо частини. Непогано. Крихітко, передай подушки. Вони тут, лови. Так, дякую. Так буде значно м'якше. А тепер накриваємо хвіст. Вдалося навіть краще за те, що я уявляв. Така зручна канапа. Крихітко, ти мусиш це випробувати. Ова, неймовірно. А Гова, що відбувається? Привіт, мої хороші. Так, то ти також справжня. А вже ж, крихітко. Допоможеш нам добудувати будиночок? О, щось я втомилася. Ну, мо без мене. Нехай відпочиває. О, я тобі допоможу. З чого почнемо? Почнімо з гірки. Гаразд. Тоді нумо відсунемо. Чудово. Зараз поставимо. Суперово. Крихітко, ти просто мусиш це побачити. Ау, не буди її. Тезно. Ой. Що це з нею? Дурненький. Ай, за що? Аго, ти чого? Нам треба зробити зуби. А, маєш рацію.
Молоко дуже корисне для зубів. Воно нам знадобиться. Поглянь, що я зметикував. Якщо накачати ним будиночок, то зуби виростуть самі. Повинно вдатися. Так я й сам підкачаюсь. Отакої. Багатенько молока. Ти мав рацію. Дійсно вдалося. Заміцні зуби. Мяу. Оце ти кумедний. Ах, смакота. Дякую. Пограємо. Я подаю. О, лови. Воу. Поглянь, м'ячик за формою як ніс. Він ідеально підходить. Треба його пофарбувати. А краще заклеїмо його пластиліном. Як тобі? Так. Доброго ранку. Нічого собі. Крутезно. Ви вже стільки зробили? Дуже класний ніс. Це я зробила. У нього навіть язичок є. Ви суперові. О, їй сподобалось. Гірка взагалі неймовірна. Ура! Це найкращий будиночок. Дякую вам. Але це ще не все. Саме час зробити будиночку вушка. Ой, я знаю, як їх зробити. Ходімо. Зачекай на мене. Що ж, а я тим часом можу пограти. Ніяк не подолаю цей рівень. Ова, крутезно! Я теж хочу пограти. О, вибачай, друже, що ж вдіяти? Ідея, тобі теж потрібен джойстик. Підготуй лапки. Чи ти задоволений? Він такий маленький. Іншого немає. Втім, я знаю, що вдіяти. Я змайструю тобі великий джойстик. Виріжемо основу. Треба пильнувати. Далі виріжемо кнопки з фоаміраном. Чудово! Переходимо до інших елементів. Буде яскраво! Готово! Джойстик маємо. Тепер і ти пограєш. То як? Можемо зіграти вдвох. Біжи за мною. Ну ж бо! Ха, так весело! Так, ми подолали рівень. Чудова робота! Тихо! Ого, на місці. Диви, вони нам знадобляться. Візьмемо їх? Тільки тихо, нам ні до чого зайва увага. Майже на місці. Не зараз. Фух, поталанило. Чудово. Хто тут? Тільки не це. Що нам діяти? Гав-гав. Ми в халепі. Зачекай, я знаю. Це його заспокоїть. А вже ж. Лови, Догдею! Нам вдалося. І вушка маємо. Крихітко, біжімо! Ми впоралися. Тепер у нашого будиночка будуть вушка. Так, чудово! Люба, ми вирішили трохи пограти. Поглянь. Це крутезно. Ах, я засидівся. Прибираємо екран. Ого, що не так? Несправний чи що? Зачекай, я розберуся. Допоміг би хоч. Вибач. Ха, хлопчаки, а ми повернулися з обновою. Такі милі вушка. Ну, ми приміряємо. Вони трохи замалі. Але я знаю, як це виправити. Чудово. Тримайте міцно. А тепер. Кія! Ого, ти крутезний. Радий, що вдалося. Тепер вони просто ідеальні для нашого будиночка. Погляньте. Чудово. О, що це? Килимок? Ой, тут сила-силина листів. Любий, нам нема де їх зберігати. Довірся мені. О-оу. Так, а ось і моя посилочка. А де Джек? Ого, він просто ідеальний. Треба його якось обдурити. О, це що таке? Шоколадка? А пахне як? Зачекай, у мене виникла ідея. Лист. Ням-ням-ням. Стривай, ну ми поміняємось на поштову скриньку. На цю забирай. Чудово. А, не збагну, а де шоколадка? Зачекай. Ой-ой, мені час іти. Зачекай, віддай шоколадку. Фух, ледве втік. Готово, скринька в нас. Чудово, така пухнаста. Тепер у нас буде все до ладу. Мені дуже подобається. Дякую. Ой,
Аго, іди сюди! Де мій шоколад? Я тебе не відпущу! Біжи, татку! Слід йому допомогти! Я знаю. Нам потрібен паркан! Тату, де огорожа? Зачекай, дитинко! О, ось де! Забирай! Шоколад! Обожнюю! Фух, відстав! Треба від нього відгородитись! Ага, ось так! Тепер ми в безпеці! Так, гарно! О, ні! Поверни шоколад! Негайно! Не дістанеш! О, татку! Тримай! О, дякую тобі! Ура! Час поточити пазурі! О, так, добре! Мриняу! Вибач, будиночок на мене напав! Друзі, він що, знову точив пазурі? Зачекай, маю дещо для тебе. Твоя кіхтаточка! Що? Я вже не маленький! Та чим вона тобі не подобається? Я хочу велику! Буде тобі велика! Справді? Ого, хочеш, неси сюди! Подобається? Ще як! Мриняу! Чудово! Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми у нього задзвонили, щойно вийде нове відео.